Закон про корінні народи України ухвалили ще у 2021 році. Він визначив правовий статус кримських татар, караїмів та кримчаків. Однак сам по собі він є рамковим і потребує цілої низки додаткових рішень уряду та змін до чинного законодавства. Частину необхідних документів мали розробити ще протягом 6 місяців після набуття законом чинності. Однак процес затягнувся. Цей закон рамковий, тому дуже важливо, щоб були прийняті підзаконні акти, це вже питання Кабінету міністрів України, а також для того, щоб він працював, необхідно, щоб були внесені зміни і доповнення в діючі профільні закони. От тут якраз ми з 2022 року почали працювати і відповідно, згідно з цим же законом, ці підзаконні акти мали бути розроблені на протязі півроку. Але, на жаль, це питання затягнулося. Ми розуміємо, що розпочалася повномасштабна агресія в 2022 році, і ми якраз до цього встигли зробити так, щоб були ухвалені два підзаконних акти. Тобто перший підзаконний акт – це порядок про закріплення та позбавлення правового статусу представницького органу корінного народу. І другий підзаконний акт – це порядок про консультації з представницькими органами корінних народів, органів центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і так далі. Ну і на той час ще був третій розроблений, але він не ухвалений досі. Це порядок про резервування земель для представників корінних народів, які повертаються до батьківщини. Зараз він є, він непогано написаний, на мій погляд, і треба, щоб була політична воля для його ухвалення Кабінету міністрів України. На практиці реалізація закону виявилася значно складнішою. За підрахунками Кримсько-татарського ресурсного центру необхідно ухвалити близько 17 підзаконних актів, а також внести зміни приблизно до 15 законів. Йдеться, зокрема, про законодавство у сферах освіти, бюджету, виборів та інших напрямів, де без узгодження норм виникають юридичні колізії. Паралельно Кримсько-татарський ресурсний центр намагався прискорити процес через парламент, уряд та інші державні інституції. Представники кримсько-татарського народу проводили експертні обговорення, зверталися до органів влади, а згодом перейшли і до юридичних механізмів впливу. Далі, вже на весну 2026 року, більше вже мали бути засідання суду, в якому я якраз подав позов проти Кабінету міністрів на Кабінет міністрів України з цих питань. Ну і далі вже була ініціатива президента України, який своїм указом звернув увагу на те, що необхідно закріпити правовий статус за Меджлісом кримськотатарського народу. Я хочу звернути увагу на те, що тут якраз таки, згідно з законом, мало бути розпорядження Кабінету міністрів України. І одразу же після указу президента України на наступний день в той же вечір з'явилося розпорядження Кабінету міністрів України про закріплення правового статусу представницького органу за Меджлісом кримськотатарського народу. Таким чином, один із ключових етапів імплементації закону – офіційне визнання Меджлісу представницьким органом кримсько-татарського народу – нарешті завершений. Але це не означає, що закон уже повністю запрацював на практиці. Попереду залишається ухвалення решти підзаконних актів, внесення змін до профільного законодавства та створення необхідних організаційних механізмів. Тепер, за словами Ескендера Барієва, процес переходить від переважно політичного до бюрократичного та практичного етапу. Тобто ми бачимо, наскільки всі ці процеси затягувалися, наскільки не було, я вважаю, що це якраз була більше
політична воля, ані юридичне питання, і ми про це на експертних різних майданчиках говорили. При всьому тому, да, закріплений правовий статус за Меджлісом кримськотатарського народу сьогодні в Україні, згідно з законом про корінні народи України, Меджліс є вже і офіційне і де юре представницьким органом кримсько-татарського народу як корінного народу України. І це добре. Але коли ми говоримо вже про питання далі, що треба робити, то тут вже більше не політичні процеси, а більше такі бюрократичні процеси. Тобто далі необхідно, щоб дійсно і Меджліс кримськотатарського народу більш активно працював в питаннях імплементації закону, і в тому числі, щоб сама, коли ми говоримо про реєстрацію Меджлісу, тобто сам Меджліс має далі працювати з компетентними органами України для того, щоб була закріплена організаційна правова форма, були прийняті різні програми, політики і так далі.